Вітаю в ефірі програма «Гаряча лінія». Я Катерина Лисюк. Нещодавно в Україні відбулось реформування контрольно-ревізійної служби. Державна фінансова інспекція була ліквідована, а її правонаступницею стала Держаудитслужба. Тож, які функції і особливості роботи нового відомства? На ці та інші запитання відповість начальник управління Південного офісу Держаудитслужби в Миколаївській області Яковлєв Денис Томасович. Вітаю, Денис Томасович. Розкажіть, будь ласка, чим змінилося, чи змінилося щось суттєве у роботі відомства? Які саме пріоритетні напрямки в діяльності роботи визначає держава? Ну, наша служба, яка є правоприємником Державної контрольно-ревізійної служби, закон про яку був прийнятий в 1993 році, і з 12-го року до майже до кінця 14-го ми працювали як Державна фінансова інспекція України. І ось вже в 16-му році утворена Державна аудиторська служба України. На базі Державної аудиторської служби України утворено 5 територіальних органів, 5 офісів. Це південний, західний, східний та північний офіси. І північно-східний офіс. Управління Миколаївської області – це структурний підрозділ південного офісу. І сама назва Державна аудиторська служба, вона передбачає зміни, які от в цьому році вони найбільш такі показові, тому що колись наша робота на більшості заключалась це ревізія, ну, інспектування, ревізії та перевірки. На зараз більшість ми переходимо до аудиту. Ну, аудит – це інша форма контролю, яка передбачає більш превентивні міри, тобто перша мета аудиту – це запобігти правопорушенню. Більш конкретніше, більш докладніше, в чому різниця між аудитом і ревізією, і чим вона краще? Ну, дивіться, коли проводиться інспектування, ревізія, навіть нормативно ми дивимося і порівнюємо лише норма з фактом. Тобто є нормативи на витрачання коштів і є фактичне витрачання коштів. Але аудит передбачає більш глибокий. Це аналіз і результат аудиту – це оцінка ефективності витрачання коштів. Навіть якщо всі нормативи дотримано, але є, наше дослідження показує, що є певні недоліки в роботі, є неефективне витрачання коштів, то це викладається в аудити і більше того, аудитом передбачено, крім дослідження і виявлення цих негативних моментів, показати, як це виправити, ресурси, які є у підприємства або у бюджетної установи. І підприємству надаються пропозиції, завдяки виконанню яких підприємство може поліпшити своє фінансове становище більш ефективно. Що таке ефективність? Це досягнення максимального результату з найменшими витратами. І це майже, можна сказати, може розповсюджуватися на любу діяльність, але в нашому випадку це стосовно витрачання ресурсів, майна, коштів. Тобто під аудит підпадають всі підприємства, абсолютно всі, і приватні, і державні, чи тільки державні? Підконтрольність завжди була, вона не змінилася. Підконтрольність наших підприємств – це державні, ну, в першу чергу, бюджетні установи, бюджетні органи державної влади, всі, хто фінансується за рахунок державного, місцевих бюджетів, а також підприємства, які використовують бюджети любого рівня. Ну і також державні та комунальні підприємства. Тому аудит безпосередньо, але інспектування, ревізії та перевірки, ну, взагалі ревізії позапланові ми проводимо і на підприємствах любої форми власності, але якщо є порушене кримінальне провадження і є рішення суду на її проведення. Це вже стосується.
від початку нового року. Чи є вже якісь результати у вашої структури, у вашого відомства, підпорядкованого вам? І які конкретно підприємства були, ну як, підпали під цей контроль? Ну, дивіться, тут я скажу, назову загальні цифри. От протягом 4 місяців 2017 року проведено вже 35 ревізій певного комплексу або окремих питань фінансово-господарської діяльності та 3 державних фінансових аудіта діяльності суб'єктів господарювання. Виявлено порушень на загальну суму, які привели до втрат фінансових матеріальних ресурсів на 17,7 млн грн. З яких недоотримання фінансових ресурсів склало 5,3 мільйонів гривень і незаконні та нецільові витрати 12,4 тисячі гривень. Що хотілося б зауважити, от форма аудит, яка у нас повинна стати основною нашою роботою, вже є затверджені постанови Кабінету міністрів, порядки проведення аудитів бюджетних програм, така форма аудиту, як аудит місцевих бюджетів, ну і аудит державних підприємств. Також одна дуже така інтересна форма аудиту – це аудит окремих операційний аудит. Це форма контролю, яка передбачає постійне знаходження аудиторів на крупних державних підприємствах, перелік яких затверджується Кабінетом міністрів. І отут сказується найбільш наша форма аудиту, як превентивна форма. Тобто ми тут повинні в першу чергу допомагати керівництву державних підприємств в прийнятті правильних та ефективних рішень. І якщо ми бачимо якесь порушення, а навіть неефективне витрачання коштів або рішення, яке може привести до негативних наслідків, ми пишемо довідку і безпосередньо керівник приймає рішення, дотриматися. А якщо він не дотримається? Ну, взагалі-то, насправді, в нашому випадку в Миколаївській області поки що навіть на 100% вимоги аудиторів є слушними і керівники враховують. Але, скажімо так, взагалі-то в першу чергу керівник несе відповідальність за ефективність та правильність витрачання коштів та ведення господарської діяльності підприємства, яким він очолює. Тому взагалі-то, якщо передбачено так, що якщо в ході операційного аудиту виявлено факти, які не реагує, то можливе призначення ревізії. Ми ініціюємо тоді ревізію, повинні ініціювати і проводити ревізію, де ці факти будуть викладені вже як порушення і буде вже реалізація в законному порядку по всіх там нормативах, які передбачено для цього. Якщо таке відбудеться, чим це загрожує керівництву? Пакет, ви маєте на увазі пакет. Коли ви повну ревізію будете робити? Ну, це вже в рамках інспектування теж, це все передбачено нашою нормативною базою, законом про основні засади здійснення державного фінансового контролю та порядок, ну, затверджений постановою Кабінету міністрів, номер 550. Тобто, в даному випадку ми вже висвітлюємо чітко всі порушення і пред'являємо вимогу керівнику для усунення цих порушень. Ми передаємо матеріали до правоохоронних органів, застосовуємо всі передбачені заходи, які повинні, там, адміністративне стягнення та решта. Ці цифри, які ви назвали, це що, штрафи чи ні, що це саме було? Взагалі-то штрафи нам накладаються лише у вигляді адміністративних до посадових осіб і до бюджетних установ фінансові санкції. Але оці цифри, які я називаю, навіть я не назвав ще суми, які з них відшкодовані. От за перший квартал у нас відшкодовано та плановано законних нецільових витрат та недостачно загальну суму 8,3 мільйонів гривень. Додатково додійшло до бюджетів бюджетних установ 250 тисяч гривень.
Це дійшло чи не дійшло? Надійшло. А, надійшло. Це я вже назвав цифри, які з незаконних витрат відшкодовано, і з тих недоотримань, які повинні були отримати підприємства та установи, надійшли до них. А звідки взяті оці ці суми взагалі? Хто, ну скажімо так, проштрафився? Звідки взялись ці кошти? Які надійшли до підприємств? Ну, ми в ході ревізії висвітлюємо такі питання, крім того, що є порушення, пов'язані з тим, що підприємство внаслідок порушень якихось нормативів витратило більш, ніж повинно було витратити. Але крім того, ми висвітлюємо і ті порушення, які призвели до недоотримання підприємства, якісь коштів, які вони повинні були отримати згідно діючого законодавства. А можете називати конкретно ці підприємства, ну, якщо це можливо, якщо можна розголошувати цю інформацію? Взагалі-то... У нас закінчилась зараз ревізія, аудит НАРП, таке підприємство. Чим вони закінчились, її результати? Ну, так, коротенько. Я вам хочу сказати, що взагалі-то чим хорошо оця от операційний аудит від ревізії, що його мета це висвітлити проблеми, надати пропозиції і навіть вже порядком передбачено висвітлення аудиту в відкритих джерелах. Тобто по закінченню певного періоду аудит в повному вигляді є в відкритому джерелі і кожна людина може ознайомитися з його результатами. При цьому інспектування і ревізія – це вже документ, який залишається на об'єкті контролю. В нас ми передаємо там правоохоронним органам, і отримати його можна лише по там запиту в певних умовах, условіях. Тому тут теж є такий плюс аудиту. Розкажіть, будь ласка, більш докладніше, взагалі, як працює ця система аудиту? Як працюють ваші співробітники, що вони конкретно роблять, на які підприємства якусь безпосередню увагу приділяєте, ви особливу увагу ви приділяєте у своїй роботі? Конкретно там? Конкретно, ну, я опять повернусь к операційному аудиту, бо це більш такий тривалий. І можу сказати, що у 2016 році у нас здійснювався аудит окремих господарських операцій на 4 об'єктах державного сектору. Це державне підприємство «Науково-виробничий комплекс газотурбобудування «Зарямашпроект», ДП «Дельта Лоцман», філії «Дельта Лоцман», державного підприємства «АМПУ» і Миколаївська дирекція «Укрпошта». Ось. Ну, зараз в зв'язку з тим, що ми провели аналіз і оптимізували об'єкти, які додавалися, які змінились. І на сьогоднішній день у нас буде проводитись операційний аудит на «Зарямашпроект», на державне підприємство, і буде розпочата від окремого підрозділу Южноукраїнська АЕС і Миколаївської філії державного підприємства «Адміністрація морських портів». Чому саме ці підприємства? Ну, скажімо так, перелік цих підприємств, він визначається і затверджується навіть не на нашому рівні, а це затверджується до постанови Кабінету міністрів переліку як додаток. Але такі підприємства, як філії ДП «АМПУ», Державне підприємство адміністрації морських портів України, визначаються на рівні вже Держаудитслужбу, і основним критерієм, як і до внесення до переліку, затвердженим постановою Кабінету міністрів, так і в нашому наказі, основний критерій – це обсяги та ризиковість. Тобто наявність, аналіз попередніх порушень, ну, на крупних підприємствах, які внесено, це однозначно великий обсяг витрат
витрат, пов'язаних там з ремонтно-будівельними роботами. Тобто там, де є ризиковість, є стратегічна важливість підприємства. Взагалі, чи задоволені ви роботою свого колективу впродовж цього, від початку цього року? Ну, я скажу вам так, що я теж почав з колективом працювати в ролі керівника навіть з лютого місяця. Але скажу так, 17-й рік був дуже такий непоганий по результатах, хоча можна сказати, що наші результати – це порушення, але якщо порушення, ми працюємо, порушення повинні ставати менше. Ну, можна сказати, що враховуючи нашу реорганізацію, і те, що ну, фактично оптимізація привела до того, що управління працює десь, мабуть, ну, втричі менше працівників, то ефективність виросла. І я рахую це позитивним, тому що ми можемо дійсно вибирати об'єкти, які є ризиковими, і проводити ревізії, перевірки там, де дійсно це потрібно і це принесе якісь користь не тільки, що ми виявили ці порушення, але і в подальшому це буде виправлено. Тому я скажу, що ну, рівень, ну, задоволеним не можна бути взагалі, але досить ми, колектив працює, дуже стараємося працювати ефективно. Я зрозуміла, дякую вам. Як відомо, завжди краще попередити порушення, аніж займатися ліквідацією наслідків. Наскільки мені відомо, однією з найкращих форм контролю у фінансовій сфері є операційний аудит. Розкажіть, будь ласка, про нього. Що саме конкретно там відбувається, як поетапно воно відбувається все? Ну, взагалі-то ми вже протязі розговору... Я хочу більш докладніше з вами цю тему першу поговорити. Ну, в принципі, це вже я навіть от зараз розказав, як формуються переліки, як перевіряємо. І, давайте конкретно на підприємстві. Конкретно нам на підприємстві є визначено критерії там, понад 100 тисяч понад на товари послуги і більш мільйона на роботи. Це ті договори, платежі, по яких і проєкти, на які нам несуть на дослідження. І ми після дослідження або погоджуємо, скажімо так, ці проєкти договорів на укладання або платежі, або доповідаємо, інформуємо у вигляді довідки керівництва підприємства о тому, що ми вбачає там якісь недоліки, порушення або неефективність в цих рішеннях. І це ну, навіть така відповідальна і велика робота, але я рахую, вона досить корисна і відрізняється від інспектування, від ревізії іменно з точки зору того, що тут є попередження порушення. Як довго взагалі цей процес триває? Там кілька днів, кілька тижнів? Чи це залежить від величини підприємства? Ні. Нам надаються реєстри і проєкти платіжних доручень чітко на дослідження не більше 3 днів. Тобто на 4-й це максимум повинні віддати. І враховуючи навіть якісь там необхідність, можливо, навіть за день, за два, але ну, норма – це 3 дні. А якщо це проєкт договору, то тиждень дослідження. Якщо можна так, на прикладі, що ви конкретно робили, якщо можна розголошувати цю інформацію, «Зорямашпроєкт» – велике підприємство, одне з найбільших в Миколаєві. Що конкретно ви перевіряли? От «Зорямашпроєкт» – це таке підприємство, яке навіть і розголошувати не бажає дуже. В них, я скажу так, в них навіть на «Зорямашпроєкт» не розповсюджується тендерне законодавство прозоро, але вони проводять свої тендера і вони вирішують це питання. В цьому навіть ми теж
наше дослідження допомагаємо. Але Зарямаш проєкт, як підприємство, ну, розумієте, оборонного значення, вона є в них дуже така, такий момент, який не можна, не бажано, да. Я зрозуміла. Щодо системи ProZorro, чи часто ви у своїй роботі, ну, так виходить, що система ProZorro, можливо, дає якийсь збій, чи, наприклад, підприємство, ну, нераціонально кошти свої розподіляє навіть по системі ProZorro? Чи буває таке? Ну, я вам скажу, що взагалі-то система ProZorro, вона дуже, дуже багато корисного принесла, але, знаєте, в нас люди, вони пристосовуються до всього. І я скажу вам, що вже є, і є таке, що і з ProZorro інколи буде той переможець, який вигідно, да. Але я рахую, що тут треба, ну, коли вже повністю зміниться менталітет, от тоді вже, тому що коли є порівняння, що ProZorro зекономила там багато мільярдів, це ж цифра, вона як береться? Це очікувана вартість всіх закупівель і віднімається вартість, по якій закупили, враховуючи, ну, по переможцю. Але тут є ще таке, а як склалася очікувана вартість? Ну, взагалі-то, ProZorro теж, воно теж змінюється, теж, ну, я рахую, що це позитивне, що є у нас в системі закупівель, але ще треба теж. Денисе Томасовичу, розкажіть, будь ласка, чи можуть звичайні громадяни звернутися до вас, якщо виявили чи помітили якісь фінансові махінації? Як саме вони повинні звертатися до вашої служби? Безумовно, якщо є інформація, яка на впевненість громадян є достовірною, і вона стосується фінансово-господарчої діяльності або державних підприємств, або комунальних підприємств, або підприємств, які фінансуються з бюджету всіх рівнів, то це, безумовно, наша компетенція, і громадяни можуть звертатися як у вигляді звернення до нашого управління, так і на телефон довіри. Ну, я ще раз назову телефон довіри управління Південного офісу Держстаудитслужби Миколаївської області 37-62-47. Стосовно інформації, яку у вигляді звернень або на паперових носіях, або на телефон довіри, хочу зауважити, що те, що стосується порушень фінансово-господарської діяльності, фінансових порушень на підприємствах недержавної форми власності, на частних підприємствах, які не стосуються бюджетних коштів, які не є, ну, не державної, не комунальної форми власності, то в цьому випадку, у разі інформації, яка наявна у громадян, доцільно звертатися до правоохоронних органів про зловживання. І у випадку необхідності, ну, правоохоронний орган по факту зловживання порушує кримінальне провадження, і у випадку необхідності долучення фахівців нашого управління Держаудитслужби по фінансовим, для дослідження фінансових питань, вноситься постанова, ну, на підставі рішення суду ми проводимо тоді позапланову ревізію. Чи було взагалі у вас вже таке, що люди зверталися з державних підприємств, зверталися чи на гарячу лінію, чи особисто у ваш офіс? Так, у нас є звернення і безпосередньо на телефон довіри, який ведеться у нас журнал звернень, і ми в порядку передбаченому законодавством розглядаємо і повідомляємо про результати розгляду. Можете ще раз повторити телефон довіри, щоб громадяни могли звертатися до вас? Телефон довіри нашого управління 37 62 47.
щодня з 9 до 18 години. Південний офіс Держаудитслужби 728-36-86 та одеський номер 048. І Державна аудиторська служба України 044-482-38-18. Денисе Томасовичу, дякую вам, що ви завітали до нас, щоб докладно розповіли про вашу структуру, як вона працює, і поділилися такою цікавою інформацією. Нагадаю, з нами був у студії начальник управління Південного офісу Держаудитслужби в Миколаївській області Яковлев Денис Томасович. Наразі я з вами прощаюся. До побачення.